По 14 пігулок на день приймає ось цей чоловік. Для того, щоб вилікуватись від туберкульозу, своє ж обличчя показувати не хоче. Почалося все із втоми і похудання. Потім після тривалого лікування вже стан нормалізувався, все. Лікарі поставили діагноз мультирезистентний туберкульоз. Де міг захворіти, чоловік і сам не знає. Пацієнт зразу вже був включений у медико-соціальний супровід. А ось ця пані не встигла отямитись після пологів, як довелось продовжити перебування в лікарні, тільки от вже в тубдиспансері. Я абсолютно не жалувалася на здоров'я. Просто по рентгену ви побачили, що це. У мене ні температури не було, нічого. Після рентгена то так, що ніколи не думала, не чекала. В області ситуація з туберкульозом завжди була напружена, як, власне, і в цілій Україні. Кажуть, в обласному клінічному територіально-медичному об'єднанні фтизіатрія. Саме тому 8 років тому і вирішили будувати туберкульозну лікарню в Нижній Апші. Та щоб довести справу до завершення, коштів не вистачило. Причиною будівництва стаціонару було перше – це напружена епідемічна ситуація з туберкульозом. Що таке напружена епідемічна ситуація? Це захворюваність. Вище 50 випадків на 100 тисяч населення, які зареєстровані на протягом року. Це велика поширеність і висока смертність. Оці три показники свідчили про дуже високий ризик розвитку епідемії туберкульозу у нашому краї, тому було прийнято будувати цю лікарню. Окрім того, в нашій області жодний протитуберкульозний стаціонар не є типовим. Він все у приспособлених приміщеннях, у приміщеннях, які не відповідають жодним санітарно-гігієнічним нормам, знаходяться дуже близько до житлових кварталів. Та вже в найближчі роки рівень захворюваності на туберкульоз буде спадати швидкими темпами, переконані в УКТМО-фтизіатрія. Адже в область на боротьбу з цією недугою надійдуть немалі кошти. Було об'явлено конкурс на великі інфраструктурні проєкти, і в якому ми прийняли участь, і починаючи з 2014 року, ми працювали в цьому напрямі, і ця наша праця завершилася 15 вересня цього року, коли була підписана велика грантова угода на реалізацію великого інфраструктурного проєкту. Вартість цього проєкту 6,5 мільйона євро, із них мільйон – це польська сторона, 5,5 мільйона євро – це Закарпаття, це Україна. Основний елемент проєкту – добудова протитуберкульозної лікарні в Нижній Апші. Як заклад буде виглядати, вже можна побачити на папері. Доріжки, зелені зони, лавиці для відпочинку та кілька корпусів. Лабораторія, рентгенологічне відділення, дезінфекційне відділення, служба приготування їжі, адмінкорпус і ортожитов для медичних працівників. Тячівський районний тубдиспансер в Нижній Апші відкрили ще на початку 80-х. Два роки тому заклад змінив назву і зараз входить до складу обласного клінічного територіально-медичного об'єднання фтизіатрія. Розрахований він на 45 місць, та умови тут вже давно не відповідають новим нормам та стандартам. Готовність нової ж лікарні наразі складає 40%. Зовні повністю стеклопакети поставлені вікна, так само внутрі всі двері поставлені, шлюзи, проведені всі комунікації, водопостачання, вентиляція, тепло, пожежогасіння. Ну а розрахований новий заклад буде на 100 місць. Столічкова лікарня, думаю, достатньо. Достатньо, щоб забезпечити ліжковим фондом, скажімо, ці райони, гірські райони, Тячівський, Рахівський, Хуський, до Іршавського, я думаю. Новий заклад будуть будувати з дотриманням усіх вимог сучасних туберкульозних лікарень. Зараз ця будівля виглядає не надто привабливо, як зовні, так і зсередини. Однак вже за 3 роки тут планують відкрити нову сучасну туберкульозну лікарню, яка буде однією з найкращих не лише в області, навіть в цілій Україні. Розпочати роботи повинні вже на початку 2019-го. Планування кабінетів та палат змінювати не будуть, внесуть лише певні корективи вже згідно нового проекту. Буде кабінет лікаря, медичної сестри, процедурна, санвузли, все, що має бути. В перспективі будуть поставлені хельп-фільтри. Що таке хельп-фільтр? Це фільтри, які не виловлюють мікобактерії туберкульозу, тобто вони не йдуть в повітря в тій кількості, які мають вони йти.
Вже найближчим часом проведуть тендерні процедури, участь у яких зможуть взяти іноземні будівельні компанії. Вартість добудови разом з повним оснащенням – 3 мільйони євро. Реалізація проекту почнеться 1 січня 2019-го. Ну а решта коштів, згідно грантового проекту, а це 2,4 мільйона євро, передбачені на покращення матеріально-технічного стану обласного клінічно-територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія». В основному це до оснащення нам медичним обладнанням. Комп'ютер, томографія, вся лінійка ендоскопічної техніки, лабораторної техніки, пересувних флюра, інноваційні методи діагностики та лікування. Це буде в нашому закладі на протязі 3 років. Ми плануємо на протязі 3 років трансформувати свій заклад у центр легеневого здоров'я. Так як воно є в Польщі зараз, з ким ми співпрацюємо, так як воно зараз є в Румунії, в наших західних сусідів, так як воно, до речі, є в цьому році такий заклад, аналогічний, створений у Львові і Івано-Франківську. Щоб все вдалося реалізувати, справа залишилась замалим. 10% суми, передбаченої грантовим проектом, потрібно знайти в області, адже угода передбачає співфінансування. Для того, щоб була реалізація цього проекту, передбачено і 10% співфінансування з обласного бюджету або з державного бюджету. На минулій сесії обласної ради депутати звернулися до центральних органів влади для того, щоб оце співфінансування уже на 2019 рік. А на 2019 рік нам потрібно співфінансування з української сторони 12,5 мільйона гривень. Щоб ці 12,5 мільйона гривень були закладені у державному бюджеті для цієї мети. Або щоб була збільшена субвенція з державного бюджету для медичної галузі нашого краю. Туберкульоз виліковний, не втомлюються наголошувати лікарі, а й сучасним обладнанням та новими методами діагностики вони зможуть робити все можливе, щоб не допустити розповсюдження недуги. Ну а чи буде населення регулярно проходити профілактичні огляди, залежить від свідомості самих людей.